Друзі, вітаю! Німецька газета The Bild дуже близька до офісу президента, в яку вони дуже часто запускають різні зливи, різні інформації. Вийшла із новиною, яку потім зарепостили в багатьох країнах, що в них є план перемоги України, точніше план заморозки, там припинення вогню. От, і з цим планом Зеленський начебто має їхати до Сполучених Штатів, показати це Байдену, Трампу, Харріс. Ну і всім, хто там може бути на той час в Вашингтоні. В офісі президента відреагували, що, власне, сказали в офісі, давайте проговоримо. Плюс є заява Трампа, яку вчора на панелі однієї з київських конференцій включав Борис Джонсон. І, правда, потім коментував і трошки перекручував слова Трампа. Ну і Буданов теж назвав дедлайни завершення війни. Вчора була велика конференція в Україні, тому дуже багато про все це говорили. Ну і ще була розмова з паном Сікорським. Я з ним поговорив, але це була дуже неприємна розмова. Такої антиукраїнськості і ненависті до всього українського я давно не бачив. Ну, десь, можливо, з того часу, коли в останній раз спілкувався ще до війни з росіянами. Ну, ось тут прям відчув цю гірку антиукраїнську емоцію. І, власне, чим це все завершилось? Підпишіться на цей YouTube-канал. І дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців. Купуємо 4 автомобілі, 8-й полк ССО, 152-га бригада, безпілотні системи. Але щоб безпілотні системи працювали, їх треба, щоб возили пілотні автомобілі, тому що треба рухатися, щоб не поцілили. Тому 4 автівочки вже більшу частину ми з вами назбирали. Давайте 100-500 200, кому як до вподоби, але зробимо цю неділю прекрасною та корисною для наших військових. Власне, газета Bild вийшла і каже, що все, є інформація, що Зеленський готовий запропонувати Росії припинення вогню на частині фронту, от, але офіс, ну і з цим хоче їхати, типу, давайте заморозимося, підзаморозимося. От, і, власне, офіс президента, там з'явився новий радник, і він, власне, прокоментував, що ні, це неправда, це дуже схоже на новий Мінськ, це буде повзуча війна, повзуча окупація, і Зеленський начебто цього не хоче. Мінськ-3, він це називає, цей радник. От, і каже, що ті кілька людей, кому представили цей мирний план, вони не мали, власне, вони не мали... Точніше так, вони не ділилися, а Bild не мали доступу до документів, які, власне, є частиною так званого мирного плану. Загалом я говорив з кількома, ну, скажімо так, високопоставленими друзями нашими, які займаються нашим вступом в НАТО. Вони кажуть, що є шанс дійсно переконати Байдена. Ну і, можливо, під це Зеленський розуміє, що десь треба... Певна заморозка, хоча я теж чув інші інсайди, що Зеленський заморозки не хоче, хоче фінального вирішення. Хоча це теж може бути підняття ставок, щоб потім піти на якусь заморозку. Не знаю, сам він дуже часто коментує різні речі, тому, скажімо так, зловити в'юна міцно і крепко, ну, не завжди виходить. Але є така інформація, що він не хоче заморозок, хоче фінального вирішення. Ну і буде їхати до Байдена. Байден заморозку може хотіти. І, власне, якщо дає НАТО, Зеленський дає заморозку, ну, типу, іде якийсь меч. Ну, от, не знаю, зараз ця інформація з'явилась, офіс її заперечує. Ну, от, але, як мінімум, цікаво, що це ж теж може бути офіс президента сам замірює. Пам'ятаєте, я на початку сказав, що це близька до офісу президента газета. Ну, от, вона така дуже жовторота, але... жовтосторінкова, хотів сказати. Але, типу, вона дуже популярна, і в тому числі за рахунок ось таких зливів. Тому це може бути замір. Підтримують люди чи не підтримують. Побачимо. Друге, що вчора був вже Борис Джонсон в Києві, і, власне, Борис веде себе як депутат-мажоритарник. А ще я привіз відео лідера нашої партії. Ну, приблизно так це звучало. Борис зробив кілька класних заяв, але потім ще вирішив показати відео Трампа. І на цьому відео Трамп летів в Аризону і там коментував, ну, такі типові речі. Я класно знаю Путіна, я класно знаю Зеленського, я зроблю, що вони швидко домовляться. Що треба зробити? Треба використати силу та мудрість, сказав мудрий та сильний Трамп. Зал почав так хихотіти, трохи навіть гудіти, типу, стоп, ну, типу, або хай каже конкретику, або це все не треба. Після чого відео закінчилося, Борис каже, ні-ні-ні, він мав на увазі зовсім інше, що ви переможете, неважливо, хто виграє,
Тобто відео з агітації за Трампа вже перетворилося в відео, де Борис сказав, що неважливо, хто з них виграє, я взагалі британець, не треба на мене навішувати ярлики, бо все буде нормально. Одним словом, хвилинка агітації і контрагітації не вдалася. І, власне, Борис сказав, що все, Україна переможе, не сумнівайтесь, я на вашій стороні. От, тому цей виступ, скажімо, відео Трампа, ну, явно не надихнув українців і, ну, скажімо так, ніхто в цих словах не побачив ні щирості, ні реального плану. Потім виступав ще, і це теж потрапило в пресу, наш керівник військової розвідки Кирило Буданов, який сказав, що 25-й рік для росіян, рубіж 25-го, початок 26-го, це ключові роки для Росії. Вони хочуть все це закінчити, тому що за їхніми власними підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять із цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна порахувати 30 років, випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву. До чого вони прагнуть. Але якщо будуть залишатися в війні, не зможуть. Тому захочуть 25-26 рік завершити. За словами Буданова, Росія прогнозує, що всі проблеми у них почнуться влітку 25-го, оскільки об'єднуються як фінансово-економічний фактор, так і соціально-політичний. Вони прогнозують, що приблизно в період літа 25-го року негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для їхньої країни. Також, за його словами, в Росії дедалі гостріше звучить питання недобору в армії. У цей період 25-го вони зіштовхнуться з дилемою або оголошеною мобілізацією, або якимсь чином треба трошки зменшувати інтенсивність бойових дій, сказав Кирило Буданов. Модераторкою його панелі була Занія, це редакторка The Economist глобального, і вона нагадала пану Будану, що того року ви на цій же самій панелі їй же казали, що типу в Росії вже будуть проблеми. На що Кирило Буданов знайшов кілька відповідей, в тому числі, чому не зайшли в Крим. Ну от, але сказав, що ось це не наші дані, це їхні дані, тому можете самі з цим розбиратися, я нічого не знаю. Ну от, ну але бачимо, що все рівно якісь дані, які говорить Буданов, які говорять західні розвідки, багато в чому співпадають. Що не співпадає, так це позиція України із Польщею. Зустрів я там вчора пана Сікорського, дуже зверхнього такого політикана, який другий раз прийшов на одну і ту ж саму посаду. Ну, от міністра закордонних справ Польщі. Але от мені здалося за час нашої розмови, що він дуже-дуже хоче стати президентом Польщі. Ви знаєте, що від його партії або від коаліції партій, в якій він зараз в кабінеті міністрів Польщі, Туск не піде в президенти, піде в президенти, наприклад, мер Варшави. Ну і він з цим не погоджується, сам хоче піти. В нього відома дружина, пані Енеплбаум, яка написала книжку про Голодомор, яка займає антиросійську позицію. Ну от, американка. Ну от, і він хоче, власне, відбутися, скористатися прізвищем українського авіаконструктора і стати польським президентом. То от я бажаю, щоб він таким не став. Через те, що він дуже антиукраїнський, він продавець конфліктів, от, і він використовує сотні вбитих людей і на території Польщі, і на території України, і українців, і поляків заради власного політичного збагачення. Ось так зараз це виглядає. Я не знаю, він може поміняється, може не поміняється, але він приїхав заробляти сюди собі політичні бали на вбитих людях. Він хоче бути лідером трагедії, до кінця не розслідуваної істориками. І він хоче забрати в істориків, взяти собі на політичний прапор і розповідати всім, як він все це бачить, як треба робити, як Радіка треба привести до президентського палацу. Але, чесно, я вам говорив на початку, такої антиукраїнської позиції, такої, ну, знаєте, зверхності до України я не бачив. І це дуже цинічно, це дуже неприємно бачити, що є такі політики. І я не можу запитувати, чого ви не хочете запитати в Росії про багато що? Чому ви зараз вважаєте, що зараз саме час розбиратись тим, що сталося 80 років тому, а не захищати Україну, Польщу, Європейський Союз зараз від Росії, де реальні смерті? Де сотні тисяч реальних людей зараз вмирають? Мені все рівно, це ваші проблеми. Дивно, дуже дивно, обмежений політик.
І знаєте, коли ну за гроші так само говорили. Кажу, а чого ви не даєте гроші на чеську ініціативу? Зараз це не даєте гроші, кожна секунда – це життя наших людей. Ми дамо в кінці року, а потім ще трошки в наступному. 50 мільйонів і потім 50. Я кажу, супер, але вони треба зараз, бо люди зараз вмирають. Ви не відчуваєте своєї вини, що ви не даєте гроші, бо вам все рівно. Там технічні проблеми, грошей немає, але вони будуть. А як грошей немає? Ви ж самі, я йому кажу, ви ж самі сказали на цьому тижні, що готові Україні в кредит дати 100 мільйонів, якщо ми на ваші заводи підемо ремонтувати свої танки. Тож гроші є, виявляється. Правильно? Розумієте? І ось це все, ну то тут, а то не такі гроші, як не такі. 100 мільйонів доларів, 100 мільйонів доларів, цифра даже однакова. Ви влада чи хто? Чи політикани-інтригани, які на костях намагаються натанцювати собі просто політичні бали? На антиукраїнськості. Ну, ось дивна людина, дивна розмова. Ну, от, потім він ще почав розповідати, що білий колоніалізм, що можуть колонізувати не тільки західні країни, а континенти людей з іншим кольором шкіри, але й білі можуть колонізувати білих, мовляв, от поляків окупувала Росія і їх колонізували. Не розповісти, що ви робили на українських територіях, не хочете? Чому повинно люди повинні були до вас ходити, відпрацьовувати? Як ви ставились до людей? Як окріпачували? Як релігію намагались міняти? Як мову змушували міняти в людей? Це не колонізація? Не хочете про це поговорити, пане Сікорський? Відкритий діалог зробити? Чи вам цікаво тільки політичні бали? Ось така обмеженість цього політикана. Дивно, чому вони вдруге його призначили на посаду. Ну от, зазвичай політики не топчуться на одних посадах, а ростуть. А з такою позицією, видно, росту не відбудеться. Ну, його ми йому і не бажаємо. Але бажаємо нормального добросусідства з Польщею, намагаємось їм допомагати, їх захищати, але й хочемо, щоб це в тому числі було взаємно. До речі, він теж мав схожу розмову з президентом України і теж посварилися. От така історія Сікорського. Приїхав, що називається, путівка згоріла. Друзі, у мене до вас одне дуже-дуже просте питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, позиція Зеленського заміряє, чи дійсно правда, чи брехня? Готовий Зеленський на заморозку, чи не готовий? Ну і знову ж таки, потрібна ця заморозка, чи не потрібна? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube-канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!